Вибиті вікна і двері. Розтрощені балкони. Пробита підлога та знесені стіни. Такі наслідки чергової ворожої атаки по Нікополю. Цього разу місцеві вже навіть збилися з ліку запущених по них снарядів. Я считав їх. І воно ж виходить, перший поверховий високий дом понад этим, так що тут як-то небезпечно, жах. Ви ж бачите, що твориться? Щодня. І кожен день так. Під час цієї атаки окупанти прицільно били по домівках. Так в одному з будинків постраждали відразу 4 квартири, що не менше кілька з них тепер не жилі. Їхні мешканці, як відчували, давно виїхали з осель. Попав снаряд прямо сюди в квартиру, от рознесло ж. Перестінку з другої квартири образувалась дуже велика кімната. От, ну, все майно в неї страв втрачено. І хоч атака минула, та ризик опинитися під завалами в мешканців залишився. Люди в сусідніх оселях підпирають стелі металевими балками, аби та остаточно не обвалилася. А це несуча стіна, це ж не в хаті. Оця стіна, оті, оце три несучі стіни, які держаться всі плити. І вона, ви ж бачите, що просіла тут. Оце просіла воно, на сантиметр вона просіла. Цього разу під удар у Нікополі потрапило відразу кілька будинків. Оцей наш невеличкий куток, було 6 прильотів. Один влучив нам, один влучив в сусідній дом, він влучив у кришу, але розірвався і в квартирі впав. Другий влучив в алею, теж не розірвався, і викотився на проїжджу частину. І тут ще. Прилетіло й приватний сектор. Пані Валентина живе у самісінькій прибережній зоні. У її двір та навколо влучило щонайменше 5 снарядів. Я бігу швидко додому, слышу прильот, бахну. Я бігу, перекриваю газ, боюсь підходити до газу, думаю, зараз взорветься. Я газ перекриваю, бігу, швидко прильот буде повторний, бігу додому. Не успіваю, ну як бахать, я ложусь швидко, і на мене камінь як бахну. Загалом від початку Великої війни окупанти понівечили в Нікополі понад 4 тисячі будинків. По оселях мирних гатять артилерію та дронами, обстрілюють щоденно. А нещодавно взагалі встановили антирекорд. За день випустили по Нікопольщині 24 дрони, розповідає начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Це враховуючи те, що по суті ми ж не лінія фронту і не лінія бойового зіткнення, продовжується використання нічних FPV-камікадзе з теплокамерами, з нічними камерами. 50-70% їх знешкоджується. Але, на жаль, ті, які пролітають, вони причиняють достатньо суттєві руйнування і будинкам, вони майже знищують автомобілі, і ці дрони, вони були вже причиною смерті та поранення нікопольців та жителів інших територій. Від щоденних російських обстрілів на Нікопольщі загинули 84 людини, ще понад 400 отримали поранення. Данило Ніколаєнко, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».